Так, я кину лінк. Кидай. А у когось є аукціон в Орібусі? В інженерів? Інженерів. Ну, так, у когось з вас, панове, є спеціалізація інженера, щоб був аукціон в Так, Орібусі? є. А можеш мені, будь ласка, купити інту на брасери? Ні. До речі, що в Ні. мене по тут Все. по. Мене 3000 конквесту на друїді. Я можу собі вділити якось. Ага. Шамана? Три Чи мага? тричі можу шапнути віпан. Наша мені віпан. Віпан коштує 1800. Апнути можеш. А, це За конквест. конквест? Конквест, сорі, конквест, я не почув. Я думав, це Валор якийсь сраний. Та ні. Можна купити собі шмотки, відправити на мага, але я і так не буває часу магом ще грати. І так тих літів, блін, 8 штук є. Хоча, чисто гіпотетично, я можу взяти, апнути мага і взяти Ансола на аренки і натискати його краще грати рогою. 2 на 2. Я за. Ха. Я вчора взяв з рандомним квестом 1200. 1200 це не рейтинг. Ну, то ми взагалі не проігрували. Просто він стомився. Так там просто не віднімається до того. Ну, так. Це не рахується. Рахується, рахується. Глядів, де ми Віднімається. 1400 взагалі? Піднімається 1100 зараз за РБГ, і в мене вже було мінуси. Ну, бо ми дуже багато вже програвали на такому рейтингу, а так то. Так. Ви бачите, Тобто, в ми тебе так взагалі. програємо, що навіть вже не піднімається. Та Жені взагалі 3 на 3 дивись 1400 більше, ніж тебе, Тарас. Та бо я не граю 3 на 3. Жені теж, але її змушують. От мені Або тепер ще треба хоча б 249. один виграш, Так бо хотів. я апати не можу. Ну так. О, то я розумію іншу справу. Я Блін. то зробив, не переживай. Я тебе до 1600 можна навіть запустити після РБГ, якщо в Дідес Дай є час. голду. Ні, Голду не доставку, давай, давай. Дідес. Що, то давай Що, голду, що, ти що? чого? Що, продовжив наш експеримент бустингу? Я думав, пала запустити 1600, бо там вже. Але можемо і Женю. Женю потрібніше. За твого пала теж забустили Жет, 1600 не потім. дав голду. А, пріст там, можна? Холі, Але ну пост. так, Жені потрібніше, ніж тобі. А Пріст. тебе хіба немає 1600 до Ні, РБГ? на РБГ нема. Там мені не хватило одного війна було. Потім ми злили назад до 1500. Хейл, ти сува. Дякую, я в курсі. Ну, коротше, бери орби вступу всі, крім Ансола і хілерів. До речі, три хілери позначити. Борку, ти напевно так само, там ти наш супермобільний клас. Дуже та. Там по можливості, але пріоритет то ясно, що в цих. Всі решта. Блін, дивлюся, оці некролорди вічно ті щити юзають, і мені здається, що якийсь лок поставив ці камінці. Так, до речі, хавку тримайте. Ей, бади, я тигрик. О, є хавка. Дайте хавку. Де Але є хавка? громада на рога взагалі. Ну, от ми його будемо вбивати. Ферал так само, рога, ферал. Шабан, та вони всі Рал такі. точно, так. Вони всі такі. Коротше, дивіться, біжимо наліво, я беру берсерк. І попробуйте тут хтось тільки мене не передобажити. Тут пробувати Холіка чи ДЦ? Десну. Паладіна. Паладіна. У нас є два пристиви, я надіюсь, вони встигнуть вас заспелити. До речі, цих ДЦ-шників дуже сильно апнули. Дебедж. Я дивився сьогодні аренки. Чувак бігав, то він типу дамажив майже як Саборога. Саборога, наприклад, дамажив Не, 650, не бери а зараз. я беру берсерк, альо. Давайте вбиваємо Він пік. Лока. Гріба якого-небудь. Я в рот. Лок, лок, лок. Ззаду Фералія.
Є такі. Давайте конволк збив, кіп конволк. Давайте зараз рога, після цього рога той, що... Нижній, так. А давайте верхнього рога, він трошки... А, ні. Лувок. Я в стані, в контролі нахожусь. Не кікнули. Олі паладін. Енд шаман. Конвок ще по яйцям? Ні, конвок. Давайте пріст. Може помаленьку брати орби. Роги, дайте їм цей відвіз. Я і так за орбою це все время бігав постійно. Ну, ми беремо тільки 3 орби. Якийсь варлок, пріст. Я заберу цю робу. Пріст позаду. Пріст позаду. Давайте ще одну орбу взяти. Давайте б'ємо пріста спочатку. Пір. Орба появилася. Дивіться, візьмі хтось орбу, тут задав орба. Зараз я червону візьму. Я візьму червону. Окей. То, вбиваю шабада. А, воно там. Де ж тебе там? Давайте всередину, б'є біг. Так, по друїду треба. Він в нього вже настакано повинно бути. Фірал. Рога. Ну, типу, ви підіймаємо 3 орби. 4, тобто. Лутите трупи, давайте вбиваємо, там хтось бігає. Вбиваємо, там біжить хтось. От, давайте вибігаємо назад. Вар, там де варлок. Варлок і пріс, де б їх б'єм. Не дайте, от варлока, давайте варлока, дожидіть, що-небудь зробіть за слово, та гріпніть. Найс, гарна клітка, красава. А що ви робите? Ми мали бігти за варлоком. Подивіться, де варлок, біля червоного орба. Зберіться всі біля червоного орба. Конвок. Ззаді, рога. Рога і друїди, вбиваємо їх. Ах, який смачний конвок. Ага, кіккат побігає. Пріст хіл, нижній. І давайте цього шабада. Так, дивіться, в мене зелений орб, я зараз піду в друг. Прісниш хілий. Так, зараз буде експерт, хто в нас без орба? Дідес, ти маєш орб? Я без орба. Я без це орба. Хто? Скіф. Ок, добре, я йду зараз вбирати, діть на зелений орб. Діть на зелений, чекай, в мене не зелений, в мене синій. Діть на синій орб. Синій орб, окей. Синій орб, я пішов вбирати. Я візьму синій орб, скіфі. Я знаю. Тепер в кого багато стаків, який там доступний? Мене. Тут зараз заберуть зелений орб. А нам треба тільки 3, а хтось вмер. Хтось вмер, давайте. Я вмер. Мене ззаді рога забрав. Один орб. Орб зараз буде падати. Я зараз візьму якийсь. Візьміть там, що зелений є. Ну добре, хай буде 2 орби, попіг. Там вони диск. Попіг, просто катіть їх, просто катіть, не вбирайте. Я помилився кольором і він помер. Від забагато DPS-у. Просто не вбирайте. Червоний орб впав. Я візьму, просто вийдіть нагору, наверх. І просто відкатіть, не вбирайте. Я встану зараз, секунду. Мене тут хріпують. Та вийдіть нагору, не вбирайте. За що ви біду робите? Завтракайте ти. Бляха. Нормально, нагорі. Рога тут нагорі. Тут треба забрати. Є в рогу і цей. Ага, супер. Є рога? Ще одного рогу. Зараз ще всі зберуться. І буде пушти. Всі збираються тут, там де орби. Де йде всередину, всі стоїмо отут. Де 2 орби далі. Чекаю, поки всі рестуться. Це ми стоїмо між синім і червоним орбом. Чекаю, поки всі рестуться. Де біжимо, що нас не вбили. Там якийсь другий біжить. Хейл був.
Біжимо хейлбуми рятувати. Чи ти біжимо хейлбуми рятувати? Вмере хлопець. Ні, зараз. Там конвой по ньому запустили. Тихо, зараз. Оп! Ух ти мене. Не віддам друїда. Пішли в сраку. Варлок. Бачите варлок збоку? Гріпніть варлока. Куди ти вмираєш? Давайте варлока демонолога. А... Прям з нами стоїть. Це Даші купол? Ні, це наш. Я, до речі, ДЦ-щики, коли ставити купол, ви кажіть, що це Даші купол. Не сказав. А, по мені рога працює. А, Холі Паладін. Орб є, якщо що. Давайте рога добити. Червоний орб, йди до червоного орба. Ви де в той бік йдете? Візьміть червоний орб хтось, хто дебає. Яв. Майно. Гріпаю. Хіл нижній. Хріт зараз резниться, скоріш за все. Лок? Варлок, да. Рога ззаді. Варлок є. І застрибую всередину, коротше. Рога. А що ще балу? А, не скликнув. А, то і так. Ура, я де топ-девич. Нарешті. Як не топ-топ? Де? Хейл топ. Ну. О, то я зря так переживав, бляха. За що? Думав, що ти топ. Та де? Ходив, тебе не слухав, вбивав людей. Накручував ДПС. Слухай, роби так завжди. Скільки вам там дали рейтингу? Плюс 6? 12. Я дало плюс 6, а вам скільки? 12. Де Жені дало 150, Ансулу 140. Серйоз? Та Арторіоду 60. Дорто 49. І хто де хоча бачівки де здобув? О, Ансоло здобув, де апай шмотки. А, конкретно не вистачає. Рігай поки бонус надовго. А, апать. Да, я зараз пойду. Так, в мене що там? А, в мене ще багато ходеру є. Я можу бітер-трикет купити. Жаль, ти вже купила собі цей рінг? Ні. Тебе десь мало би якраз квесту теоретично хватати. Я хочу не рінг купити, а некр. Там 550 квесту вона вартує. Але в тебе рінг 249, а декля 262. Ну. І без версе. І з хастою, не самим галімим статом. 278 некля є. Ого, хейст верса. Скільки тебе конквесту, Женя? 567. 600? Угу. Тоді купляє рінг? Рінг там неоднозначно. В мене один рінг вже є правильний, а далі там хто купляє, здається, з хастою, хто взагалі бере якусь цю верса мастері.
типу, навіть не PvP. Дивись, ти хочеш, можеш купити на аукціоні 262 рік Верса Мастер і сок, то він там десь 5 тисяч коштує. І це, типу, ну, рахує... з цим, походу, і бігають. Ну так, бо це, типу, ці рідги рахуються топовими для PvP, вони дають тобі ще один стат. Ну це крафтові. Якщо тобі жалко гроші, то просто купи, який тобі подобається PvP-шний і все. Думаю, що краще. А я думаю, що краще, типу, якщо не жалко гроші купити, то той рідг. За аукціону. А скільки верси треба? Та що я думаю. І там можеш собі купити якусь там деклю, наприклад, або щось якусь іншу шмотку ще. Верси 30-35% десь. Та 35, ні, 30, десь 30-32. Окей. Дивись, в тебе нема сокета в цьому, в брасерах. Брасери не зачарені на інтелект. Та я їх тільки вділа. Я ж питала, якщо я розкладу легендарку, то що мені випаде? І в тебе так само став не зачарений. Став не зачарений. Хіба 262 рінг прям класний? Він же 262. А, це найкращий, який тільки є для цього. Бо він тобі дає твої стати. Ці PvP-шери бігають, типу, PvP-шні рінг, стати, які тобі треба. І, типу, цей, так само, рінг з аукціону 262. Статам, які тобі треба. Там пошукати на аукціоні треба, там третій стат. Треба. Нормально. Коротше, я хочу протестити, чи цей рінг працює. Зараз, так, Верса Бастерів. Я ще ніде не простакав своєю сувою щось купити. Треше плащик. Вагонетки. Ну, всі знають, що робити. Так, в них є Рогах і Гардіан, Хейл. Хочеш грати Гардіан? Ну, коротше, грай, яку хочеш. Ой, там такі хіли смачні. Там тільки монок такий смачний, все. Давайте гідно їм. Зробимо добре. На перемогу. Гідну відсіч. Або відсо. Ну, не при дівчатах. Нас немає, нас женіш. Хлопчик. Не. Типа, уявити, що я досі вірю в цей жарт, да? Ну, коротше, ми вбиваємо Молка, а там далі подивимося. Якогось можна Елема вбити, Ретріка. Ретріка. Вара. Ансол, ми як завжди на топ. Не забувайте їх ставити, відкидати і так далі. А можеш стіл поставити? Так, да, сорі. Вже палом правик, там нічого не треба, нічого кому. Дивіться, який є мене малт на орді. Ого, мажорний маунт. Іди в куток, отут сиди. Ти не відшов. Ні, це з Аргусу. З Парагон Честу. Думала, це дренейські. Ну, такі якісь такі може є, тільки, мабуть, повністю жовтенькі. Це той самий дренейський, тільки там інший колір, ну, оцей. Та. Ми вбиваємо цього монка-хілера.
Тамара. Ого. Найс. Ретрик, паладин. Хантер. Давай, а чому Малкхілер ще живий? А він з ножолом стояв далеко. Но... Хантера, Хантер. Ти спелив Хантер. Монкхіл. Все, тепер Хантер тут ще раз. Давайте хіла, хіл паладін, цей, дохлий. Ну, бабл. Лися вас заспав бабла. Баланс друїд. Оп, циклон кікнув. Хан. О, найс. Давайте їх тут б'ємо скоро. І біжимо за вагонетками. Вар. А, вони вже пішли. Ходвок, ходвок. Елем, шаман. Два танка в них. Друїд. Ага. І еретика. Я сів пити. Рога, біжи, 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 на центр. Ну, фок. Вара, вара, вара. Тебе є волка хілера. І не забувайте лутити трупи. Вони центр йдуть брати. Ззаді хантер. Хантер, він хоче переключити цю. Подидайте. Не дали. Не рофл. А вони на топі щось. Ну то йдіть до топу, рухайтесь по баланьку. Лишіться та лишіть дефти Борка і Женю. Давайте на топ шлі. На топ, на топ, на топ. Тут їх шестеро. Ах ти ж говно на паладіні. Дайте хіл, курба. По-моєму, там говно на паладіні наваляв. Двоє. А він голову кікнув. Один рога на міду. Ну давай, забирай в нього, пробуй. О, він різ пішов, чекаю. Збираю, підхильте, друїда. Я встану. Зайдіть на вагонетку на топі, що ви там внизу робите? Монк хіл. Ясно. Забийте, блін, ми дві вагонетки всрали? Ми лаву тепер цей. Ні, мід срали там. Мід срали, то біжіть на топ, біжіть зараз топу. А, на топі ви теж срали. Так, вже там вже помилися. Топ, топ. Ні, ми топ можемо забрати, біжіть на топ. А, ну, окей, на топ тоді. Ми що встигаємо, лишіть Борга. У нас просто всі в тебе, в преси. Добре, добре, біжимо, берем тоді мід і лаву. Ансол, біжимо на топ, ансол на топ. Біжу, біжу. Мід, мід, мід. Хто, хто? А. Зараз, ми зараз б'ємо їх тут на лаві, не забудьте лутити трупи, біжимо на мід. Там Ферал, напевно, Ансол, а ми пробуємо сяти. Давайте б'ємо цього паладіна. Буде зверху вагонетки аж. Ой, не паладіна, а шабада. Болк хілер. Є, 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 є. Давайте болка хілера. Монк хілер. Є рога. Угу. Бал. Блін, вони перемкнули. Ну а ви як дивилися? Вар, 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 вар. Та я не привик. Ну, я не можу дивитися за вас, коли я біду тут. Монк хілер. Молка хілера, давайте б'є молка хілера. Крути. На, кік не працює. Ну, молк хілер, алло. Б'єм, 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 б'ю, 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 стану. ХП, ну, вбийте. Кік. Ну, алло, Болк Хілер, 50к ХП, ви серйозно? Сука, топ не забрали. Та вбийте далі Болка Хілера, найс.
Шаба, паладін. Елементал. Топ забрали чи ні? Ні. Чо? Фрали я і рога. А. Ну буде бігти, переключити лаву, щоб нормально вийшло. Давайте Елем. Б'єм Елема. А чого би у нас іде захопило вагонетки? Що за фігня? Все, Елем мінус. І я мінус. Я прозріваю, чесно. Ви... Є рога. Бо ви прикалюєтеся? На топі інкам. На топі багато. Рога. Як може бути багато, коли тут купа людей є? Троє. Нас вбивають, ну, нуль хілів, четверо тут. Таке. Баланс, друїда. Можна більше дебіджу, я не знаю. То вам не соромно, що у вас, типу, ми не можемо бити молока хілера з 50к хп? Тримайте ті дві вагонетки, що на біду робиться? Давайте, що... тут 5 людей. 6. А, на лаві. На лаві? Ну, думаю, що поки ще нікого немає. Давайте подивіться, чи у вас нормально стоїть лава цей прочекано. Блін, добре. Я помираю. Ну і все. На топ. Жаля, біжи на топ. Ну на бід. Та ну блін. По шаманухі. Ні, вмира. Ну а, я в мене медальйон ще 45 секунд, я сам лише все рога цапну. Я не розумію, як ви можете вбирати від таких нещасних ловгірних тіпів, ну серйозно. Забийте, нас тут покупа трупів, ми віддаємо зараз топ. Ну, віддаємо зараз до дві вагодетки. Що я можу зробити, якщо я все віддаю і помираю? Да бажати більше. Цей... Мене вбили на лаві. О, ти вчасно сказав, погнала на лаву. Я тобі перед цим сказав, що у мене медаль... Я сам лишаюся, у мене лаву... до медальйону. Лаву не скрутим вже. Мінус три вагодетки, ну ви прикалуєтеся. А що з лавою відбулося, поки ми не були? Та нам рогу вбили. Ну, я казав, в мене 40 секунд до медальйону, і я сам лишаюся. І рога. Добре, але ти не казав, що там хтось прийшов, ти просто сказав, я вбираю. Ти там рога наскепав тоді перед тим, мабуть він так і лишився наскепати. Коротше, це найгірша гра, яку ви тільки могли зіграти, я не знаю. У, на топінкам. Та до одного місця ви тут всрали, ви, не можете, ви типу вбираєте постійно. Під чуваки 50к хп не можете вбити молока, хілер 50к хп. Вбираєте від ловгірних чуваків. Вар. Так тут треба три вагодетки, тупо щоб виграти. Друїд хіл. І мон хіл. Всі на топ. Лутайте трупи. Нам треба тут по три вагодетки. Якщо буде три вагодетки, ми не виграємо. Жені, йди сюди до цей, до дис. Або хто тобі ближче. Та, на лаву. Паладін. Вже двоє. Троє. Та, типа. За все забий. А, рога. Поєде шар, як мало програти тіпел з таким гіром. Диспел Пабло. Ну, диспел кастується, тому... Лава. Ну, попіл тебе, болк з лоу хп, до хілу так само як ти. 50к хп болк. А, ну то... Все. Грайте нормальніше якось, ну, камон. Фріш награв, тіпів, типу, 50к хп, 65, 68, і що з того? Хілини закриваються. Що закриваються? Тіпів мінус один хіл, 50к хіл, це, типу, якийсь 230 айтем левел. Ви його вбивали 40 секунд.
Чого їхні Bulk Healer, де цей, де топ Damage Taken? Що в них топ Damage Taken? Варіор, Шаман, Паладін, Друїд і аж в кінці пізніше Bulk Healer. Ой, отлично. Може навчитись нарешті грати, я не знаю. Да. Кейл, ви коли в інвізії і ви стоїте на тосі, ваша задача чекати, де люди переміщаються. Якщо ви бачите, що в інвізі більше, ніж двоє людей, то треба казати, що нам треба хелпа один ще в один в інвізі. І ви його не бачите на карті. Але ханті. Зараз ще п'ятий законектиться. Та ні, хіл має бути. Та наш хіл. До речі, два хіла грають Рому чи не грають? Грають професіонали, які можуть грати в два хіла. Як ми. Ні. Таким, як нам треба грати ще додаткового хілера і ще два ДПСери, тоді буде нормально. Бач, вони два хіла. А може всім рейдом в 20 людей? Це вже перебор, це вже настільки печально. Ну, два танки, 5 хілів, чо? Ну, два хіла зазвичай грають бустери. Тобто це бустери? Я не знаю. Або хтось затопив. Майже всім. Так, а може хтось може друїд може спекнути з них чи ні? Та ні, ти якщо ти не можеш хіла спекатись. Якщо хіл і хіл іде де вибрав, чи так не може? Не можна. Можна спекатися в танка. Угу. Ну тоді. От дивися, наприклад, де я є. Ну то давайте їм. От, я зараз в Гардіану можу спекатися, хоча я весь час вибираю де. Угу, поняв. О, я Гардіан. Не треба Гардіан. Та я знаю. В мене легендарки нема. 2 сорва, ММБМ. Як вірпик, як 2 сорва, ММБМ. Це в них. Хел, і подивишся зразу, скільки в інвізі буде. Рога, ми на топ. У, на топ. Якийсь пріс вступить на базі. На топ побігли. А, вони всі на топ побігли. Вони біжать на біт. Вони сюди спригнуть. Хейл, погнали на біт, збити та лишається тільки Борку. Всі погнали на біт. Всі на біт, лишається тільки Борку. Не вбивайте їх по дорозі. Ну, власне, власне. Тепер вертатися треба, де вони є одехант. Вони зараз пригнуть на міт. Ну так ми маємо бути на біду, ні? Ханта гріпнула, пріст. Зверху. Та да. Борко, дивись, скільки до тебе. Рога, рога біжить. У мене, рога. Вертайтеся до Борка, повертайтеся всі до Борка, і всі друїд. До Борка. Тупо всі назад на лаву. І здається, туди ж біжить хіл і хант. Дядя, ти просто маєш добігти і... Просто біжим. Я сказав всі. На лаву, всі. Та Байла. Тут всі, тупо всі. Не встигли. Тут я вмру. Бейте їх. Рог, рог. Ах, на кого хіра я в файті? Весь час ніхто не дамагає. Рога мінус. Пріст нижній. Пріст теж. Ханта теж мінус. Хантера бачу. У мене тут троє на біду, якщо що. Лишайте Борку і Женю, йдіть на бід. Холі паладіна добити.
Ел, що у вас на топі робить? На топі наша тележка. Та добре. Бачу, що побігли на топ. Троє, четверо. Ну то забийте. Вертайтесь до біт. Вертайтесь до біт тоді до Хайла. Ну до цього, до... Чого ви доб'єтеся до Вогодеця, Давіду? Ну, тут нікого нема. Ну, тоді чого, тоді зайдіть в Вагодетку. От тепер уже можете бігти брати Вагодетку до біда, але разом не по одному. До біду нікого точно не має. Ні, інкам на мій, 4 чоловіка. О, до біду нікого не має. Ну, тут дивіться... У мені працюють. Дивіться, завжди почекайте, де вони є. Це мід наш. Супер. Так. Та де лишається Вагодет, поклади зачекалися. Рога на топ. Бігу. Давайте б'єм цього приста. Лава. Ну ми не встигли її взяти знову. Зараз встигнем. На нашого. Приста. Так, де ми зараз файтимось? На лаві? Так. Пристав добити. Срал. Срал. Хейл, дивіться, що у вас на біду робиться. Забити. Срал мінус. Ви топ можете забрати. Як не можете забити, біжіть на бід. Толку з того. Я мід вам чекну, йдіть стійте. Забрали, супер, то будьте на біду. На топі, тобто. Красавчики. Ви точно його забрали? Там один ансоль лишився, не били. Так, а від як? А все добре. Ну, так от, дивись, де біжать. Біжіть, коротше, вбивайте їх на біду. Жаль, біжіть теж на бід поки з Борку. Я тут один проведу Вагодетку. Біжіть, вбийте їх на біду і біжіть до Дідеза. На мід поїхав. Ансол, в тебе як? Блін. Ага. Вони на міди поїхали. Два хантера на міду. У вас там великий інкав на біду. Ви теж всі на бід біжіть. Арктуріон, скіг, біжіть на бід. Бід Вагодетка. Не можу я щас я в контролі повному стою. Ох, вбийте байки. Я вообще і здох уже. Красавчик взагалі. Лабак. Як ти біг? Коротше, біжіть зараз до цей. Давайте в мага тут, б'ємо цього. Дайте хіл. Курва. Ніхіра хіла не бачу. Всі три доводили Вагодетку. Пробуйте на бід. Давайте про холіпалу, по холіпалу. Холіпал Дінга. Раду забити, тут бід збираю. Після нам треба дві Вагодетки. На лаву йдемо зараз чи ні? Давайте... Мід тримаємо. Що на біду робиться? Ну ми б'ємося вагонетку. Ми б'ємося. Скільки? А що вагонетка, ми б'ємося. Нам не треба... Чотири. Нам не треба, ну то вбийте їх і біжіть на лаву. Так вони вже... Вони на топ порухались, походу. Нам не треба топ, нам треба лава і бід. Лава зараз не встаєте лаву. Нам не треба топ, нам треба лава і бід. Рога, тобі не треба бути на топі. На лаві один хантер і ви не встигнете. Або зараз приходите тупо, блять. Два хантера. От так. Там мід дуже багато. Буде важко. Давайте хата. І вони ще забрали вагонетку. Та, то пізно було. Я ж кажу, ви пізно приїхали. Зараз поможу. Давайте на мід треба. На мід. Біжіть Хантер на бід. Я лишусь тут жаль. Скільки на біду людей? П'ятеро. П'ятеро, так. Ну, жаль, лишись.
Пріст. Після біда зразу всі до лаву. Після біда тупо до лаву. Хантера добити. Попіла спасіть. Нормально. Просто живіть, Валтарі впитував, Валтарі просто не вберти. А мені цікаво, що він швидше, лава чи топ? Як думаєте? Топ. Там ніби менше. По ідеї мала б лава заїхати. Брід, є вікаврика, показує, що заїжджає швидше. А, ладно, добуваємо. А вони топом западають. Це прикол. На топі заїхав. Це не заїхало. То точно швидше заїхало. Там сама доїхала там? Гай, ти зараз умреш. Я не чекну на топі. Але я тебе врятував. Я зараз вмру? Я тебе врятував. Так? Ти знаєш таке аркаду сферу в аркадбага? Ні. Я не грала. Нам доношоти тебе. Може. А може і ні. Лічно. О, сержант. Що це означає? 400. Так, хто який тебе ретинг полутав? Попіл 9, Хейл 10, Дідес 20, у Борку якийсь ретинг мав апнути і Скіф, напевно, так само. Ні, ні. Ну, сержант. У мене було 1400. У мене теж було. Чекай, не треба зонити. 1356. Добре? Добре. Давай, скільки? Давайте зробимо паузу та на 5 хвилин. Зараз півтора години, але тут грузиться. В Львівській області взагалі повітряна тривога. Серйозно? Київський також. Зараз. Що буде телефон, де Урал? Як в Львівській без Тернопільського? А ні, вже в Тернопільській теж, да. Коротше, давайте до 22-25 паузу. Я теж зроблю собі чайок, да? Давай. Тривоги сховаюся? Ні, зроблю собі чайок. Так. It is clear, you deserve only the best. Everything is negotiable until our next transaction.
Так, раз, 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 мене чутно? Ні. Це добре. May I tempt you with my wares? You struck a hard bargain. Good show. Як думаєте, будуть знову додатки для закріплення матеріалу? Було б норм, бо це гарне БГ, мені подобається. Мені не подобається. Мені подобаються вогни, такі гілни, наприклад, таке, що добігати не треба довго, бо це маркетом, поки там добіжиш кудись пізь. Я не знаю, ми на маркеті взагалі хоч раз вигравали? Да. Та на маркеті в нас зараз тобі. От зайди в ПВП-чат, там є посилання закріплено повідомлення, там є посилання на типу наші ці ігри. А тут тільки буде альту ігри, то я тільки записував офіційні. То що альту ігри я туди не записував останніх два тижні, щоб ми бігали, вдягали альтів ваших. Мені в Араті пограв. Мені подобається Араті. Мені подобається це. Чекається до Гілдеа, ставлять три точки. Як же воно? Це The Water, Waterworks, Mines і Lighthouse. Це Гілдеа? А, це тупік, та мені Гілдеа дуже подобається. Все офігенне БГ. Файт по центру і тупо дві точки тільки. Де хтось тут за десь щось бітив. Во, 33 верси, нормально. Мене вже 30. Вже не більше. Було взагалі 40, а зараз 35. Тобі не треба ж стільки. Ну, оце теж, до речі, прикольне БГ. Це мені теж подобається. Я думаю, Хейл воно найбільше подобається. Ми на ньому щось всіх виносимо. Мені вагано. Чекай. Бо це поки ми за Альянс не знаєш, почали грати. Це було до цього комету, Женя. Да, Женя, це зря. А, я теж так подумав. Але що тут, 13 років, думки такі. Ай. Варлок 100 хп. Ти лок якийсь на анаболіках. То 4К. Ого. Це ж апнули трінки просто. 104К? Сьогодні були більші. Да? Там дивіться, Holy Priest. Мене 83К. Та ж апнули трінки. Ну, бонус вітрінок 370 стаміни став. Чи 350-500. Ну то в нас же ж теж вони апнуті. Не, ну. Але локи так мають. Холі Пріст, ДЦ Пріст, Елем. Ну і звізда, так сьому. Бачу рогу, б'ю рогу. А що в нас? По ХП Норд 79, Дес 83, Женя 79, Хейл 84, я 83, Попіл 82, Туріон 70. Туріон, ти якось не вписуєшся тут. Ти що, піти йому, так?
Тоді? Розбійник. Ну тобі ж мої, як завжди, наліво. То якісь боти зі старого сезону, непонятно, які в Акторіону ж. Плащик 249-й, то вже хоч робіть леги 291-й. Вони дешеві зараз. Я ж кажу, тільки почав грати в цьому сезоні. Це звали, і все. До цього не грав взагалі. Ну, то там один день на то, щоб лего, а буде... Навіть вечір. Флакс треба фармити. Так на РБГ нормально фармиться флакс. Ну, зараз так. На РБГ пофарм. Ми за сьогодні 2К флаксу дофармили. Візьміть берсерк, хтось біду встигаю. О, добре, забить. Шаман взяв. Дивіться, паладін, паладін. Кудвок, кудвок, кудвок. Рога, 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 рога. Тягаємося. Давай. Рога. Давайте б'ємо ретрика, він дебає баблу. Найс, хантер, хантер, хантер. Прист хіл, нижній. Забувайте контролю роздавати. Давайте сува, сува. Ну тепер... Елем Шимон. Взяти та варлока телепорт. Ристхіл. Давайте вбиваємо їх. Варлок. Вони вже, по-моєму, по другому колу реснулись, ні? Не б'ють. Варлок, варлок добити. Дзинкама. Ферки беруть. Давайте, то якийсь ферк, давай перше їх б'є всіх. Давайте б'ємо всіх роботу. Або шамана. Шаман, шаман. Ну вони ж три урби, давайте б'ємо хілера болока, давайте кровзнос робити хілера болока. Все, тепер дам їх вбивати. Далі погнали. Я ці впити. Я зараз прийду. Тут біля мене берсерк, до речі, я його візьму. Рога, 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 рога. Рогу тупо вбити, вбити рогу. ДХ, заюзати цей око. Я тільки що був тут. Давайте, треба їх догнати і вбити. Рухаємося. Мене догнали, вбили. Треба вбити цього хантера. Да. А ти ж говно топорили на монку. А є баланс. Давайте треба вбити, треба вбити цього ретріка і ханта. Вбивайте урби. Йо-моё. Ну, алло, в них вбивайте урби. Прийом. Я вас догнати не можу, просто ви. Сіна кудись переміщу. Я зараз попру скоро. Йо. Ну, б'є борби сьогодні. Та, біжіть і просто з іншої сторони, просто бігайте за ними. Можете так, до нас догнати. В нас є рога, в нас є друїди, які дебають урби. Зараз буде мінус один. На рога кемпер. Рога стан, буваємо. Диспель тебе дес, диспель тебе дес. Рога мінус. Давайте цього Елеба. Елеба від Абудин. Елеб, Елеб, Елеб.
Хіле, юрби підібай, турби підібай. Я за червону. Синю беріть. Я йду зараз в бру. Три хватаю, я йду зараз в бру. Бади, який буде орб. Бади зеледий. Зеледий орб треба піти підняти зараз, я йду вбирати. Ну, хтось біло-зеленого орбу є, у них зараз інком, вони зараз його самі заберуть. Не помирай, навірно. Не помирай. Два хіла тільки от. А якого хіля ви там забули? Ну, ми зараз вбираємо було зеленого орба. Та хто казав, що орби підібають хілери? Хто, та ми не казав? Піднімаємо його, господи. Куди ж ми туди пішли? Ти сказав, йди до зеленого орба. Ми тут лишилися. Я не казав, що хіли беруть орбів хіли і роги. Я казав, що хілери... йди до зеленого орба. Я не казав, дорт, йди до зеленого орба. І я завжди кажу, хілери ніколи не беруть. Не, я не брав його, я пішов ну, туди. А нащо? Це тобі спор зараз. Ну нащо ти зараз це робиш? От нащо? Що робить, каже краще. Нічого, вбити орби. Там паладін, не паладін, а я не знаю, хто я труп. Рога. І варлока, да буде там. Ну, треба одну сферу десь знайти, що хтось з одної сфери. Може, вбити твоєю сферою. Слухайте, ми файтимося, воно дві сфери бігають. По друїду треба. У нього багато стаків, більше, точніше. Ну так, візьміть, дожидіть, якщо ви не можете додати їх догнати. Ну, можете, але... Зажимаємо з двох сторін, давайте. Як ти сказати. Друїда. Там граудінг. І одразу філ... Ага, давайте. Тут рога. Ай, бляха. Так, даха хілта. Я вмер. Даш вмер. Власне. Я хочу якісь урби, от там я ж бляха. Я ресуюсь. Я не встигу, та паладін взяв орб. Та, типа... Ви можете дихати і рухатися шпави? Ну, я кажу, я вмер з орбою минулою, я не встиг з'яснитися ще. Ну, ти не один дихав нас. Чого дивіш, що орби піднімають? Бля... І давайте до орб підходьте. Мені рога. Орб. Бити баланс, зелений орб, зелений... Бляха. Зелений орб. Підійми тепер орбили, о, хтось один підій, здиха, аж підійом, візьми якийсь орб. Я фіолетово зрозумів. Ж ми так всі розкидали. Орби, блін. Та, не треба зараз всім, добити їх, візьміть там один орб. Ну мене б'ють. Я з орбою. Мене б'ють. Нічого не можу. Збираємося до червоного орбі. Добре, збираємося до червоного орбі. Червоний орб. Давайте по балансу рейду. І хіла. Надо треба їх багато, треба їх стадіть. Наб'ємось, давайте пристав би, я бачу. Чекаємо від них просто. Заді, рога заді. Доб'єм то, що тут стоїть. Рога внизу ззаду. Ну, додайте йому, дасть я теж рога. Я допомогти на міду. А що наш орб там робить? Що робить орб внизу наш? От я не розумію, чого ти не стоїш разом зі сіба? Хто там? Скіф? Що ти там не забув? Хтось сказав бігти в мід. Чого ви в мід побігли? Біжимо, кайтимо, ти подивіться, там є шабан і є друїд. Давайте їх вб'ємо, шабан, друїд. От ззаду шабан, друїд, вбиваємо їх. Законтрольте зараз хілера приста, вбиваємо друїда. Біжимо тепер приста, вбиваємо зараз шабана, їх приста. Дивіться, і вони зразу підняли його. Які вони красавчики. Ну, хто
падає просто. Ззаду Елем Шабан. Я теж падаю зараз. Ну, понятно все. Бейте хата. Мене рога вбив. Нам зараз треба ресурси всіх їх вайпнути. Ну, хата, дивіться. Зелений орб стоїть. Орка, дійди туди. Просто зберіться всі разом зараз. Де? Ви зараз і стоїте. Окей. Біжіть до середнього орба. Хей, у мене 20 секунд до кудвоку. Та в мене є, але тут стільки зараз айленд. Біжіть тепер до їх, до них биває б їхні орби. Ну погнали. А, в паладіна. Ай, йоп. Я забрав червону сферу. 46, ага. Серйозно, 46 хаосболт, коли без урба. Вбийте їхні урби. Болка, хілера. Нам треба дегайду їх вайпнути повністю і завзяти орбу, де який лежить хіл зелений. Ну я візьму зелений орб зараз. Бийте просто їх. Пір. Не, я не візьму там зарахатер, візьму зелений орб. Та йобаний, блядь, пріст. Йоха, як ви задовбалисти? Можете якось рухатися швидше з тими грьобаними орбами? Так складно чи що? Рогу вбийте, будь ласка. Б'ю, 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 в стані він був. Все нормально. Обходь, обходимо, обваємо. Варко, що ти біду забув? Один. Я ресався звідти вибі. Ну ок. Питань нема більш. Давайте биваємо друїда з урбом. Омонка, омонка. Ханта. Друїд з урбом. Б'ю друїда, б'ю, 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 тікає він. Я мер. Мінус друїд, все. Вийти ще інший орб, хатер з урбом. Хант з урбом. Відхилите мене хтось? Хант мінус. Паладін з урбом. Біжимо орби, треба піднімати орби. Он синій орб є. Та-та, не реально, ну чесно, типу, в нас супермобільні чуваки, і ви не можете орби підняти. Ви нормальні? Рома, давай так. Він вбиває орб з однієї сторони карти, і потім йому треба якось перебігти в те місце, куди цей орб падає, який через всю карту знаходиться. Це неможливо. Правильно? Ні, неправильно. Ні, це неможливо. Чому? Чому? То йому або треба не вбивати орби. Паладін, дивися, хто в них найбільше підіймав орби? Паладін 4 рази підняв орб. Чого Ретрік може підняти 4 рази орб Ретрік? А Деха, може, тому що він вже стоїть там, де падає орб. Якщо він вже стоїть там, де падає орб, чого тоді ми їх не вайпаємо, коли їх мелише в тімфайті? Питання номер 2. Якщо їх мелише і вони завжди стоять де орби, чого ми їх не вбиваємо? Чому проблема тоді? Якщо вони стоять на урбах і завжди їх піднімають, їх мелиш, ми їх маємо просто вайпати. Ми цього, ну, у нас то не виходить. Вони піднімали урби інстантно майже. Вони завжди було мелише в тімфайті. І ми їх просто не могли вбити. Скільки би кілів зробили взагалі в тому БГ?
Ну ладно, ми зробили 41 кіл, але толку з того. А по хілу в нас так само, як в них, по демеджу на мільйон більше. Ну. Реально статистика не записує, хто орби піднімав. Треба, щоб хто падає з орбом, озвучував, що який колір падає, щоб хтось біг. Ну, озвучував я, і що з того? Один озвучив. Пішов вмирати. Я пішов вмирати. До орба пішло два хілери. Ну. Питання ще якісь я, чого ми програли тут гру? Так, яка була команда? Всі до синього орба. Всі це всі, крім хілерів, чи що? Я казав, що я йду вбирати, в мене синій орб, треба йти підняти синій орб. Ні, команда була всі. Давай до подивимося синього стрім орба. Зараз. Подивись потім, так. Та що потім? Зараз подивлюсь. Ну, от подивилися. Ну, чому я пішов в орб? Тому що що? Я не знаю, чого ти пішов. Чого ти пішов? Тому що мені сказали не йти. Тому що я і Женя почули одну лаконічну команду. Щоб часом. А всі інші її не почули і всі інші пішли їх вбивати, так? Напевно так. Да, ні. Боже, ви просто неправильно зрозуміли. Окей. До вівторка. Це дякую всім до вівторка. Так.